Добрий вечір. 23-я в Україні. Саме час підбити інформаційний підсумок понеділка. Це СТН. Далі у випуску. Екологічна катастрофа. Через вилив хімікатів у річку Рось сотні тисяч людей опинились без води. Яка ситуація зараз? Дні капітуляції через заборону українським військовим стріляти у відповідь у Києві та Львові відбулись акції протесту. Забудова і руйнація. Замість стадіону кияни відвоюють спортивні майданчики, мають конкретні пропозиції. Атени, міф та фавна. Вже тиждень діє новий український правопис. Чи готові люди до змін? У Білій церкві відновили водопостачання. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки дозволила запустити насосно-фільтрувальну станцію, передає прес-служба ДСНС. Чи є вода в Умані, наразі невідомо. Мешканці цих міст прожили добу на межі екологічного лиха через викиди хімікатів у річку Рось. За перебігом подій стежили наші журналісти. З опівночі без води крани у Білій церкві та Умані спорожніли через забруднення річки у селі Збачівка на Вінниччині. У воду потрапило 11 хімічних реактивів, стимулятори росту та захисту рослин. Також зупинили роботу міської каналізації, тож жоден туалет у цих містах не працює. Про відключення водопостачання мешканців попередили напередодні. Аби запастися, люди використали усі вільні ємності. Відер четверо, п'ятеро, не більше. В тазики, ще й в ванну трохи вже серед ночі. У ванну набрала. Кастрюлю, відро. Ну і все. На вулицях і у подвір'ях Білої церкви тільки розмов про аварію. Кажуть, не очікували, що через забруднення води на Вінниччині постраждають мешканці Київщини. Втім, ніхто не панікує. Бачите, жара яка? Зараз прийдеш додому, а води немає. Ще б хотілося б знати, де вона буде. Підвозить, в яких точках, тому що інформації я поки не знайшла. Я в шокі. Не знаю, що буде. Просто за дітей страшно. Справжній ажіотаж викликали цистерни з водою. Першими вони приїхали до медзакладів, а потім у мікрорайони. Дякую людям, що возять нам водичку, бо інакше без води ми не можемо як. Знаєш, багато хворих лежить зараз, і треба хворим допомагати, а без води ми не можуть. Попри аварію, на річці Рось ані запаху, ані мертвої риби, ані плям від пестицидів. Все, як і зазвичай. Родина качок чистить пір'я серед очерету, шукає обід чапля сіра, а жаби гучно кумкають перед дощем. А серед всієї живності плавають люди. І це попри заборону купатись. Чому порушують правило, не пояснюють. Лише кажуть, не бояться. Перевіряти воду почали ще від моменту аварії. Проби для масштабного аналізу взяли зранку. Причому не лише поблизу Білої церкви. Ми відібрали в селі Погриби. Це немножко ниже по течению річки Рось, від місця, де произошла аварія цієї машини. І були виліти хімікати. Второй отбор мы сделали на Косівському водохранилищі, і третій отбор ми зробили у себе на насосній станції первоподъема, де ми забираємо річку з води для її транспортировки, для очистки і подачі в город. Эти три проби були відібрані. Ми їх сьогодні утром відвезли в інститут Медведя. Результати забруднення води в межах норми. Теперішній час не існує абсолютно ніяких небезпеки для мешканців, які розташовані на басейні річки Рось. Для тих, хто, можливо, не знав, що трапило, і споживав воду, чи може буде споживати воду, кормить, поїть свою худобу. В теперішній час опасності, небезпеки, на мій погляд, не існує. Ситуація, на мій погляд, за наявною в мене інформацією, є контрольована. І всі служби працюють над тим, щоб моніторити ситуацію і в разі необхідності вживати заходи. Вчора такі заходи оперативно вживались, тому вважаю, що треба відслідковувати інструкції Державної служби надзвичайних ситуацій, Держспоживслужби, і все буде абсолютно нормально. У ніч проти вівторка водопостачання почнуть відновлювати. Повністю запустити систему мають вранці. Тим часом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом забруднення водойми. Нині розшукують причетних до аварії. Техногенний випадок на столицю не вплинув, адже річка Рось впадає у Дніпро на 120 кілометрів південніше міста. Богдан Бриненко, Оксана Цибуля, Євген Степанов, телеканал Київ.
У Гаазі пройшов перший день слухань позову України проти Росії через порушення морського права. Україна звинувачує Росію в крадіжці вуглеводних ресурсів і надр на мільярд доларів, узурпації права регулювати рибальство, втручання в транзит через міжнародну протоку, яку щорічно відвідують близько 20 тисяч суден, і вимагає в арбітражі відшкодування заданої шкоди. Позов Україна подала у вересні 2016 року через порушення Росією Конвенції про морське право в українських територіальних водах у Чорному, Азовському морі та Керченській протоці. Ситуація загострилася, коли торік у листопаді російські силовики захопили 3 українських кораблі. У полон потрапили 24 моряки. Сьогодні російська сторона мала представити заперечення, а Україна надасть суду аргументи вже завтра. Другий етап слухань – дебати сторін – триватиме 13 та 14 червня. Кількатисячний мітинг проти капітуляції України на Донбасі пройшов під адміністрацією президента. Вийшли бійці, волонтери і громадські активісти. Під стінами будівлі спалили білий прапор – символ капітуляції. У такий спосіб висловили недовіру Володимиру Зеленському та його оточенню. Оксана Цибуля розкаже більше. Під адміністрацією президента збираються сотні людей і розгортають величезний український прапор, вигукуючи «Смерть ворогам! Україна понад усе!». А на стінах будівлі вивішують табличку «Адміністрація губернатора Малоросії». Її одразу ж зриває поліція. Залишаються на місці лише фотографії останніх загиблих в зоні ООС-бійців, які стали жертвами заборони стріляти у відповідь. Особливо я хочу звернути увагу на двох загиблих військових з батальйону «Азов», бліндаж яких обстріляли ворожою артилерією. Але є інформація, що була команда найвищого рівня не відповідати на артилерійські обстріли з боку проросійських сил. Єдиний результат – прекращення вогню і відводу артилерії вже почувствовали наші солдати. Прес-центр АТО підтверджує, що вже 2 тижні тяжелою артилерією б'ють позиції наших солдат. І що говорить наш президент? Що він говорить? Що Росія виновата? Ні. Він говорить, що Росія потеряла контроль над повстанцями. Далі активісти розгортають білий прапор як символ капітуляції і одразу ж його спалюють. Під час своєї служби я бачив різні прапори. Я бачив брудні, я бачив чисті, я бачив рвані, я бачив залиті маслом, паливом, бачив залиті кров'ю, але я не бачив там білих прапорів. Ось такий прапор вам пропонують зараз повісити. Ось такий прапор вам зараз пропонують повісити замість наших прапорів. Чи ви хочете такого прапору? Ні! Чи це прапор вашої держави? Ні! Україна понад усе! І такий прапор – це не наш прапор. Після чого зачитують звернення до Володимира Зеленського. Ми вимагаємо прозорості формування дорожньої карти для переговорів в Мінську. Ми вимагаємо забезпечення можливості українським військовим адекватно відповідати артилерією на ворожі артилерійські обстріли. Серед ключових вимог – звільнити прес-секретаря президента Юлію Мендель, яка на одному з телеканалів заявила, що українські військові розстрілюють дитсадки та школи на сході країни, та голову адміністрації президента Андрія Богдана, який підпадає під закон про люстрацію. Відставка! Відставка! А також представника тристоронньої контактної групи, натомість залучити до мінських переговорів громадських активістів та військових. Усі вимоги мітингувальники вітають бурхливими оваціями та гучними лозунгами. Оксана Цибуля, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Аналогічна акція відбулася у Львові. Через проросійські меседжі люди вимагали відправити у відставку керівника адміністрації президента Андрія Богдана та прес-секретаря президента Юлію Мендель. Сьогодні на Донбасі обійшлося без втрат, проте ворог продовжує обстрілювати наші позиції із забороненої зброї. Протягом дня зафіксували 5 провокацій. Поблизу Зайцевого бойовики гатили з мінометів 120-го калібру. Біля Пищевика та Новотроїцького – з гранатометів, а в районі Водяного двічі застосували великокаліберні кулемети. На обстріли ворога наші бійці давали адекватну відповідь.
Забудова замість спортмайданчика. Кияни вирішили врятувати стадіон Дніпровець. Одну частину території вже віддали під приватну забудову, а інша – у жахливому стані. Хоча гроші на утримання стадіону справно виділяють з міського бюджету. Замість скарг мешканці зареєстрували у Київраді ініціативу щодо реконструкції спортивного майданчика. Наталка Білогурова продовжить. На цьому полі виросло не одне покоління професійних футболістів. Тут тренуються вихованці 21-ї дитячо-юнацької спортивної школи. Стадіону Дніпровець більше 50 років. Та нині заняття на полі більше схоже на випробування, ніж підготовку до відповідальних матчів. Поле, воно криве. Тут камки. Невдобно бити, коли бігаєш на полі. Сітки порваті. І трибуни, вони, ну, там частина є і то зломана. Ворота, там не росте трава, неудобно падати. Фактично гроші щороку виділяються, а по факту цей стадіон не відповідає потребам, тобто тут не можуть нормально займатися діти. Багато років стадіон не знав ремонтів, та 2017-го почалися перші реконструкції. На жаль, всі покращення виявились недолугими, кажуть місцеві. Освітлення таки не запрацювало, оновили лише третину трибун, а пластик сидінь тріскається від будь-якого влучання м'ячем. Новий газон на полі – окрема тема для нарікань. Два роки тому пройшла реконструкція, і той газон, який дійсно був гарний, його весь вивезли. Сюди завезли якийсь бруд, коли діти ходили і самі виймали з цього бруду якісь гвозді, якісь скло. У нас кожна ділянка цього стадіону поділена на кусочки. Якщо ми всі вийдемо на цей газон, його не буде за неділю. Аби зберегти покриття, команди тренуються через день, а то і рідше, в залежності від графіку. Про те, щоб просто прийти і позайматися ввечері спортом, мова взагалі не йде. На газон не можна, а більше ніде. Хоча всі ці чагарники – це територія стадіону. Тут могли бути тренажери і безліч інших майданчиків. Та найбільше непокоїть місцевих, що земля під стадіоном має статус ділянки загального користування. Спортсмени вже втратили частину території. Тепер із ними по сусідству приватна споруда. Питання із відводом земельної ділянки, оскільки ми стоїмо зараз, земельна ділянка не закріплена за ДЮСШ, тобто нічийна. І це якраз і надало змогу 20 соток вкрасти і побудувати цю будівлю. Місцева ініціатива вимагає надання стадіону статусу об'єкта спорту на базі ДЮСШ-21. А ще люди мріють перетворити стадіон на центр спортивного дозвілля всіх мешканців району. Зробити тут круті умови для всіх спортсменів, і для атлетів, і для футболістів, ну і, звісно, і для боксерів, і для борців, і для всіх спортсменів. Я бажаю, щоб коло цього поля був спортзал та бігові доріжки. Я хочу, щоб тут була гімнастика. Тут ми добре займалися і добре грали. Кияни зареєстрували свою ініціативу в Київраді і вже зібрали більше тисячі підписів. А чи вдасться звичайним людям провести конкретні зміни, ми розкажемо в наших наступних сюжетах. Наталя Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Говорити та писати по-новому. Вже тиждень діє змінений український правопис. Атени, мід та фавна в прямому етері повинні говорити за новими правилами. Потім українці поставилися до нововведень скептично. Одні вже позиваються до суду, інші пишуть петиції до уряду. Чи готові люди до змін? Дізнавалася Ірина Лавренюк. Новий український правопис перетворив соцмережі на суцільну страшилку. Бідні наші діти, знову експерименти на них ставлять. Нас, батьків, учили одному, тепер ми повинні звикнути до нового правопису, а потім ще й дітей перевчити. Вирушаємо в Атени, беремо з дому індиків і все буде клясно. 280 сторінок та роки праці двох десятків мовознавців викликали шквал найрізноманітніших емоцій і створили безліч мемів та навіть петицію про відмову. Новий правопис. Мід, павза і фавна. Чи справді все так складно? Це потрібно переучуватись, потрібно знову вчитися українській мові. І ми, не знаючи навіть того, що було до цього, будемо нові помилки робити в правописі, тому ж самому. Ми вже закінчили школу, нам вже вчитись нікуди. Ми вже звикли до цих правил, які є. І якщо щось буде мінятися, то буде нове покоління, яке буде по-іншому розмовляти.
Нововведення передусім пов'язані з оновленням мови, яке відбувається стрімко, а правописи досі застряг десь у минулому. Мовознавці просять не панікувати, адже це лише редакція наявного правопису, а не створення кардинально нового. Наприклад, щодо вживання елемента пів з наступними словами, ми їх повинні писати окремо, незалежно від того, чи це власна назва, чи загальна. Також звертають увагу на те, що документ передбачає паралельне використання слів нового і старого правописів. Раніше ми мали узаконену, тобто таку форму, яка відповідає літературній мові, написання тільки міф, міфологія, афіни, кафедра, анафема тощо, то тепер ми маємо паралельні форми. Анафема – анатема, міф – міт, кафедра – катедра, міфологія – мітологія. Але отакі слова, як проєкт, проєкція, Сойер, Хаям, Дікенс, Теккерей, мають писатися тільки так. Змінюється написання і російських прізвищ – Донської – Донський, Трубецької – Трубецький, але є один виняток – Лев Толстой. У Міносвіті запевняють, що зміни відбуватимуться поступово. На вивчення правил вони дають 5 років. Хто засвоїть швидше, може використовувати вже новий правопис. А от хто ще не підтягнувся, може писати віце-прем'єр через дефіс. Поки що обидва варіанти є правильними. Можуть розслабитися і школярі. В завданнях незалежного оцінювання нові правила з'являться аж 2024 року. Ірина Лавренюк, Дмитро Оліфанов, телеканал Київ. Ось таким видався понеділок. За мить Руслан Свірін розповість про головні події у світу спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. На добраніч. Бережіть себе. Вітаю вас, шановні друзі. В ці хвилини у Львові збірна України з футболу проводить матч відбірного турніру Чемпіонату Європи 2020 року проти збірної Люксембурга. Позаду півтора тайми боротьби і рахунок, як ви бачите на ваших екранах, 1-0 на користь господарів. Швидкий гол провів Роман Яремчук на 6-й хвилині матчу. Ну а в іншому поєдинку групи «Бі», який проходить паралельно, Сербія обігрує Литву з рахунком 3-1. Тим часом юнацька збірна України у Польщі готується до півфінального матчу Чемпіонату світу Ю-20. 11 червня у Гдині підопічні Олександра Петракова зіграють зі збірною Італії. За словами головного тренера, необхідну ротацію складу проведено, команда згуртувалася і готова зіграти максимально організовано. Мета – відправити італійців дивитися фінальний матч на трибуни. Нагадаємо, збірна України Ю-20 вперше в історії пробилася до півфіналу юнацького Чемпіонату світу. Капітан збірної Португалії Кріштіану Роналду показав, що йому не байдужа чужа біда. Цього разу Кріштіану відгукнувся на прохання одного зі своїх маленьких фанів. Гравці збірної Португалії після тренування їхали в готель на автобусі. Роналду з вікна помітив 11-річного хлопчика з плакатом «Кріштіану Роналду, обійми мене». Головна зірка команди попросив водія зупинитися, запросив хлопчика в салон, зробив з ним фото. 11-річного вболівальника звуть Едуардо, він бореться з лейкемією. А найближчу суботу у Києві Артем Далакян захищатиме титул чемпіона світу з боксу. Його суперник, офіційний претендент на титул Саравут Тавернхам з Таїланду вже прибув до Києва. Це буде його перший бій за чемпіонський титул. Поєдинок відбудеться у суботу, а вже завтра учасники бою проведуть дуель поглядів. Саравут схвально оцінив можливості українця, але пообіцяв не залишатися у боргу. Далакян дуже швидкий боксер, але я мав час вивчити його манеру бою. Підготовка зробила мене сильнішим. Я готовий на 100%. Спробую зберегти цю форму до бою. Саравут є першим номером в рейтингу WBA, і тому для нас це дуже відповідально, цей бой. Всі розуміють, що міру відповідальності він номер один, і тому как бы самый близкий, который мы к чемпиону. Не мы выбирали, выбирала ассоциация, и поэтому этот бой для нас очень много значит в плане ответственности. Что ж, на цьому все. Дякую вам за увагу и добраніч.